Константинію. Ми показували, от, що, за що я горда, що наші історії, вони якось пробили нас, ну, тобто вони вивели нас за традиційне коло тим, кому ми показуємо, ну, ділимося з нашою культурою в першу чергу, тобто з нашою діаспорою. Воно нас вивело за межі діаспори. Коли фільми демонструвалися в кінотеатрах Америки, Канади, тепер ми якраз з Англії, з Кембриджу повернулися, при тим, що були в Німеччині, були в Франції. Звичайно, що це не означає, що діаспора не приходила. Ну і звичайно, яка діаспора, чи ця, котра стала діаспорою недавно, та як я, чи ті, котрі були, вже живуть в Америці і довше. Тобто я би поділила цю нашу публіку на такі три категорії. Це є одні люди, котрих є коріння з Галичини, і в них починається, пробуджується зацікавлення до свого коріння. Часом вони навіть не знають, хто вони є. Вони кажуть, що от ми є лемки. Чи лемки щось мають до Галичини? І от часом були такі до нас просто запитання. А було, багато приходило, ми є, здається, що моя, я не знаю, хто є, але моя бабця казала, що вона є греко-католик. Були такі, або ми були поляками, але тепер я знаю, що мене врятували з гетто, значить я був єврей. Тобто було багато оцих, котрих втратилося вже, але вертається оце зацікавлення до того, хто ж вони були. І велике зацікавлення, тому що це важливо для сьогоднішньої людини, як ми кажемо, що ми живемо в глобальному селі. Нам в глобальному селі є дуже цікаво, звідки насправді є наше коріння. Це є ця одна така категорія. Друга категорія – це є молодих людей. От в Кембриджі такими підостанніми враженнями молоді дівчата питали, а що ви скажете про тих жінок, які боролися в рядах УПА? І мені ще хтось сказав, каже, а ми, от у нас є аспірантка, котра хоче порівняти от жінок УПА з жінками, які боролися в ірландській армії і в Шрі-Ланка. І це такий був просто, ну, воно так, мені було дуже приємно і дивно, що є таке зацікавлення в цього молодого покоління, яким же не є. Їм не є вже цікаво тільки читати то, що вони знають. Їм цікаво відкривати той світ, який був за цією куртиною залізною. І воно якось їм так само, напевно, допомагає сприймати навколишнє середовище. Ну і, звичайно, що третя група ця людей – це є ми з вами. Це є група людей, яка вона є зараз присутня в цьому залі, і це є ця група, яка нам зустрічалася в тих містах. Тобто це є покоління українців, які, будучи чи тут, чи за кордоном, стараються переосмислити, а що насправді сталося. Тому що це переосмислення, воно нам, мабуть, так само є зараз важливе для того, щоб ми зрозуміли, хто ми є. Оце є ці наші три категорії.